Всім привіт! І у мене одразу до вас питання. Чи чули ви колись про пластикову кризу? Щодо мене, я майже нічого не чула, але ситуація дещо змінилася після прочитання цього атласу, який називається «Пластик Атлас», але до нього ми перейдемо трохи згодом. Пластикова криза взагалі це не про купу сміття, не тільки про купу сміття, наприклад, яка збирається роками за вашим будинком. Ця ситуація більш глобальна. Тільки уявіть собі, що до 2050 року кожен вид морських птахів хоч раз у своєму житті з'їсть одну одиницю пластику. Тобто ситуація взагалі дуже критична, але що мене тішить, що ситуація стає більш почутою та більш видимою. Наприклад, зараз у Верховній Раді проводяться слухання щодо одного законопроекту про обмеження використання пластикових пакетів. І якщо цей закон буде все-таки прийнятий, то з 2022 року буде заборона на розповсюдження пластикових пакетів товщиною до 50 мм у закладах громадського харчування, тобто кафе, ресторанах та у магазинах. Взагалі, кому буде цікаво почитати детальніше про цей законопроєкт, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. І ще такий факт, що щорічно українець використовує близько 500 поліетиленових пакетів. А в Євросоюзі ця ситуація дещо покраще, тут використовується близько 90 таких пакетів щорічно. Щодо цього атласу. Цей атлас про пластик я отримала від фонду Хайнріха Бьоля тут у Німеччині. І взагалі його може замовити кожен, хто проживає тут в Німеччині безкоштовно. Він прийде до вас у такій паперовій формі. У мене цей атлас німецькою мовою, але яка б могла бути альтернатива для вас? Ви можете цей атлас скачати безкоштовно. Також посилання, де ви можете це зробити, я залишу внизу під відео. Так, ви можете його скачати безкоштовно, і він також доступний англійською мовою. І завдяки взагалі цьому атласу я найбільше його використовувала у підготовці для цього відео і зібрала в цьому відео 10 фактів про пластик, взагалі, який повинен знати кожен з нас. І я дуже сподіваюся, що ці факти якось допоможуть вам зрозуміти, наскільки ця проблема є глобальною, і може після перегляду цього відео ви, звісно, може не відмовитися на 100% від пластику, це майже неможливо, але ви можете взагалі дуже скоротити використання пластику у вашому повсякденному житті. Я знаю, що нашим мозком взагалі дуже складно сприймається якась статистика, якісь сухі цифри, тому я буду робити в цьому відео якомога більше порівнянь, щоб ви взагалі могли уявити собі масштаб цієї трагедії. Так ось факт номер один, те, що масове розповсюдження пластику взагалі розпочалося майже недавно, тільки у другій половині 20-го століття. Після того, як люди зрозуміли, що відходи від хімічної промисловості можна використовувати для створення нового штучного матеріалу, який називається полівінілхлорид, який може деяким з вас більш відомий під скороченою назвою ПВХ. І факт номер два – те, що у період з 1950 року по 2015 рік усього у світі було вироблено більше, ніж 8,3 мільярди тонн пластику. Може, комусь ці цифри ні про що не кажуть, але уявіть собі, це майже одна тонна пластику, більше, ніж одна тонна пластику на кожну людину, яка зараз проживає на планеті Земля. Якщо подивитися на таку діаграму, взагалі для чого використовується пластик, я залишу цю діаграму десь тут, або десь ви побачите її зараз, що на першому місці в цій діаграмі ми бачимо це упакування, тобто найбільше пластику виробляється саме для упакування продуктів, взагалі будь-яких товарів. На другому місці це будівельна промисловість, і на третьому місці це одяг.
виробництва одягу. Але ще до цього такий цікавий факт, що у 1978 році компанія Coca-Cola відмовилась від використання скляних пляшок і перейшла на пластикові пляшки. І зараз, станом на цей момент, саме Coca-Cola є найбільшим забруднювачем пластику у світі. І повернемося до одягу. Я вже згадала, що більша частина, одна з частин виробництва пластику саме йде на подальше виготовлення одягу. Багато одягу взагалі виготовляється з поліестру. Ось побачила, що, до речі, моя блузка зараз також вона виготовлена з поліестру. І виготовлення, взагалі виготовлення такого одягу з поліестру, до речі, поліестер – це штучний матеріал, і він в свою чергу виготовляється з природного газу або нафти, є дуже шкідливими для нашого клімату. В якому плані? Що ці парникові гази, які виробляються з виготовленням такого одягу, а це досить немало, за виготовлення однієї одиниці одягу в атмосферу потрапляє близько від 3 до 7 кілограмів вуглекислого газу. Це вже в залежності від типу виробництва. Так ось у цьому плані для стримання подальших, для стримання зростання середньої температури деякими країнами була підписана так звана Паризька угода. І якщо буде комусь цікаво почитати про таку Паризьку угоду, я залишу посилання про неї вже під моїм відео. А якщо комусь буде цікаво послухати моє відео, то пишіть у коментарях, я зроблю окреме відео на цю тему Паризької угоди. І зараз я тут залишу такий графік, де ми можемо побачити, що такий так називаємий внесок виробництва пластику у загальні викиди вуглекислого газу в атмосферу складає аж 13%. Мабуть, деякі з вас, почувши попередні факти, скажуть, ні, взагалі ця проблема з пластиком, пластикова криза, взагалі дуже надумана проблема, і ви скажете, все можна вирішити за допомогою ресайклингу. Але я скажу, тут вже питання доволі неоднозначне. Взагалі, лідером по ресайклингу в світі є Німеччина. Але можу сказати, що навіть того, що робить Німеччина в цьому плані, взагалі, дивлячись на глобальну проблему, взагалі не є достатнім. Наприклад, є така статистика, що у 2017 році Німеччина виготовила 5 мільйонів тонн відходів зі штучних матеріалів, але тільки 810 тисяч вона змогла повторно використати. І взагалі подивіться, наскільки взагалі маленька ця є частка. І звідси наступний факт. Те сміття, яке, наприклад, та ж Німеччина не змогла повторно використати, вона його експортує в інші країни. Те ж саме роблять інші економічно розвинені країни. Наприклад, у 2018 році Китай наклав вето на ввіз до себе цих пластикових відходів. Тому зараз Малайзія є країною-лідером за кількістю прийнятого цього пластикового сміття. А трійкою лідерів по експорту такого пластикового сміття є США, Японія та Німеччина. Тому дивіться, що Німеччина є першою у світі по ресайклінгу пластикового сміття та є у трійці лідерів по експорту того ж сміття у світі. Я вже трохи сказала про небезпечний вплив виробництва пластику на навколишнє середовище, але також не треба забувати, який має вплив виробництва пластику саме на наше здоров'я. В світі є безліч наукових досліджень, де було доведено, що деякі види пластику негативно впливають на здоров'я і можуть привести до розладів репродуктивної системи, впливають на імунну систему, на серцеві захворювання, визивають рак і так далі. Наприклад, ті ж гігієнічні продукти для жінок, візьмемо як приклад їх. А деякі гігієнічні продукти, наприклад, ті штампони, складаються близько на 5-10% з пластику.
Ті ж прокладки складаються більше ніж на 90% з пластику. І такі гігієнічні продукти можуть містити деякі небезпечні хімічні речовини, як бісфенол А та бісфенол С, які взагалі заборонені у низці країн. Наприклад, у США жінки за своє життя можуть використовувати близько від 12 до 15 тисяч таких гігієнічних продуктів. Але пам'ятайте, що на такі продукти є завжди якісь безпечні альтернативи. Я зараз не буду розповідати про якісь менструальні чаші або багаторазові прокладки. Пам'ятайте, що на все є своя безпечна альтернатива. Так ось, то те пластикове сміття, яке не змогло бути повторно використане, або яке не змогла країна відправити в іншу країну, наприклад, в ту ж Малайзію, таке сміття просто спалюється. Ми зараз не будемо казати про ті шкідливі викиди, які попадають в атмосферу під час такого спалювання, не дивлячись на усі фільтри, які стоять на таких заводах. Тільки уявіть собі, що у тій ж Німеччині, яка є лідером по ресайклінгу у світі, є досить велика проблема зі зберіганням того попелу, того пилу, який утворюється після спалювання цього сміття. Наприклад, тут у Тюрингії, у Німеччині, де зараз я знаходжусь, є селище, так правильно сказати, Блейхероде. Саме тут знаходяться такі шахти, куди звозяться усе це пил та сміття, яке спалили. І вже через 15 років воно буде повністю заповнене. Щороку туди привозять 350 мільйонів тонн такого попелу. Пластикова криза також драматично вплинула на водойми та морське життя. Пластик дуже швидко може розповсюджуватися по цим водоймам, і він відіграє просто інколи смертельну роль для живих організмів там. Вони його можуть сприймати як за їжу, або просто запутатися в такому пластиковому смітті. Щорічно в океани потрапляє близько 10 мільйонів пластикових відходів. Це відповідає тому, коли, наприклад, вантажівка, це ціла вантажівка, щохвилини буде скидувати пластикове сміття в водойми. Я думаю, у мережі ви досить часто бачили такі кадри з великого сміттєвого острову. Це просто глобальні масштаби. Уявіть собі, площа цього острову в океані складає 1,6 мільйонів квадратних кілометрів. Тобто це 2,5 площі України або 4 площі Німеччини. І останній, 9-й факт про концерни, які виготовляють пластик. Чи роблять вони достатньо, щоб зупинити цю пластикову кризу? І тут я можу сказати 100% ні. І тут є дуже велике організоване лобі, яке намагається просувати той меседж, що проблема пластику дуже добре вирішується за допомогою ресайклінгу. Але як ми це вже побачили у передніх фактах, що ця проблема просто за допомогою переробки цього сміття, вторинного використання, ця проблема, на жаль, не може бути 100% вирішена. Так, ви можете сказати на це, як же так, проводяться щорічні дискусії, і там в таких дискусіях, конференціях приймають участь як і державні установи, так і лідери по виробництву пластику, і вони проводять дискусії, обговорюють цю проблему. Так, але вони все одно просовують такий подвійний меседж, що так, ми признаємо, що є пластикова криза, але 100% ми можемо її вирішувати, якщо ми будемо виробляти той пластик, який може бути повторно використаний. Як на відповідь на це, я завершу це 10-м фактом, що в світі все більше і більше з'являється таких течій, як називається Zero Waste, тобто які намагаються, вони не можуть 100% відмовитися від використання пластику, але вони намагаються, і це взагалі дуже легко можна представити у житті будь-якого
кого з нас. Наприклад, також є громадське об'єднання, яке представлено майже в кожній країні світу, як називається Break Free from Plastic. Я думаю, також ви можете почитати все більш детальніше у цьому атласі. У світі кожного року проходять усілякі події, які втілюються стратегії Zero Waste. Наприклад, та ж Любляна, столиця Словенії, з 2014 року є найуспішнішим містом столиці, яка втілює усі ці принципи Zero Waste. Тобто, можу сказати, що кожен з нас може жити за такими принципами, але тут також важливо, щоб держава робила назустріч цей крок, тому що тільки наших зусиль буде для цього, на жаль, мало.